Від імені уряду України вітаємо Петра Олексійовича і переконані в тому, що новий президент, уряд та парламент зроблять все, чого чекає український народ і за що український народ вийшов на Майдан. Якщо до 29 числа між «Нафтогазом» та «Газпромом» не буде підписано відповідної угоди, яка б відповідала тій передарбітражній вимозі, яку Україна відправила майже місяць тому, то це означає, що ми будемо зустрічатися з російським «Газпромом» в Стокгольмі в суді. В сучасних умовах двосторонні переговори без присутності Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу не представляються можливими. З ними тільки сядеш за стіл на двох, обов'язково здурять. А потім будуть казати, що так і було.